пані та панове, симбіоз стилю та мужності на сцені M1 Music Awards 5. Нікіта Добринін, Андрій Чорновол і Денис Жупник. Церемонії була номінація «Шифрувальники року», то ця парочка точно б отримала цю статуетку. Да, дядя Потап, ви де? Знову на сцені «Еван Мюзик Авардс» Настя Каменських, співачка року, двічі поспіль. Ми запрошуємо Настю! Облисками проводжаємо співачку року «НК» Насті Облиски «Меловін» на сцені «Еван Мюзик Авардс». Зустрічайте ведучих M1 Music Awards 5 Галину Завійську та Дениса Жупника. Що? Тепер зрозуміло, про що ти насправді мрієш. Ні, я не знаю, можливо, до цього і дійде, але пообіцяв він трішечки інше. Вперше у своїй кар'єрі станцювати на сцені. Ця артистка працювала вихователькою в дитячому садочку. Альона, Альона, на сцені M1 Music Awards! Сцені One Music Awards чарівна, незрівнянна Ірина Біли. The Hard Kiss на сцені One Music Awards. Гурт Маски. Маски. Голосніше, голосніше, палац спорту. Друзі, це дійсно довгоочікувана подія. Її чекали не тільки глядачі, які сьогодні побачать грандіозне шоу, ну а, звичайно, українські артисти, які тепер простимульовані робити все якісно, робити якісну, класну українську музику і бути нагородженими. А у нас на червоній доріжці прийшов час для гарячих подій. Оля Полякова крокує червоною доріжкою. І саме зараз ми спробуємо з нею поспілкуватися. Вона відбирає і мову, Оля, і відбирає думки. Це неймовірно! Це дивина! Ось Олечка, головна! Вітаємо тебе! Ось головна жар-птиця сьогоднішньої премії. А Оля Полякова поруч тут з нами. Слухайте, по-перше, тут так тепло, тут так затишно під цим крилом золотої жар-птиці Олі Полякової. Це може бути опасно, я можу тебе спалити. Це називається подія в події. Оля Полякова я на золотій жар-птиці. Я хочу питання задати, скільки готувався костюм? Бачите, все як ми і планували. Дуже довго йде Монатик, але все ж таки підбирається до нас. Діма, привіт! Привіт! Слухай, ми насправді тут щойно, поки ти крокував червоною доріжкою, ми намагалися передбачити, що ти нам розкажеш про свій номер, який ти сьогодні підготував. Давай, буде щось таке нюанси. Неочікуване, адже ти завжди дивуєш. А що ви передбачили, мені цікаво? Тобто все і справа, що ми не могли нічого передбачити, але знаємо точно, що ти завжди готуєш щось нею. Це декорації змінюються, але незмінною залишається наша червона доріжка, яка просто рясніє зірками українського шоу-бізнесу, які сьогодні прийшли підтримати, наприклад,
своїх колег, або ж позмагатися за статуетки у вигляді золотої жар-птиці. А це статуетка, яка відзначає найкращих українських виконавців. Настя, ми почуємо сьогодні від тебе твій хіт «Новий тримається», перший твій україномовний хіт. А скажи, будь ласка, чи плануєш ти далі писати українською мовою пісні в свій репертуар? Так, пісня «Тримається», вперше я написала її. Олеже, ти сьогодні представлений в номінації «Співак року». Співак року? Ну так. Ти що? А чому ні? Як же без тебе твоя пісня? Ти не готувався? Красиво отримав. Тепер же співака мені хоче дати, чи що? Оце мені попереду. Кліп року. Народний хіт. І ще є одна номінація. Звичайно. Ось такою була сьогодні червона доріжка неймовірної премії «Золота жар-птиця». Все менше і менше часу залишається до грандіозного шоу, яке підготували сьогодні наші артисти. І ми його побачимо наживо. Абсолютно живий звук, абсолютно живе виконання. Тільки українські пісні, і тільки українською мовою. Ми обов'язково з вами побачимося в прямій трансляції. Не пропустіть на каналі М1, на каналі М2. Вже скоро. Ну а на червоній доріжці працювала для вас Таня Лін. І Денис Жупник. До зустрічі, па-па. Цьому вас. Добрий вечір всім тим, хто зараз в прекрасному праздничному залі. Ну і, звісно ж, повод у нас є. І, звісно ж, він праздничний. Іменно той момент зараз наступив, коли можна вже вважати минути до початку 2018 року. Громко все! Я знаю точно, що ви чули мій голос, адже моїм голосом розмовляє один із султанів в серіалі «Величне століття» на каналі 1+1. Часом смерть приходить в образі брата, часом в образі дитини. Сногсшибательне время. Но нам надо идти. Кто-то скажет потерянный, а мы уже на верном пути. Даже крепкие нервы про себя говорят. Они говорят, будешь первым. Я им верю, и верю в тебя. Классно поет. О да, пусть как пули слова. Ими голова с лишним переполнена. Это все тебе, ничто и никогда не сломит нас. Жизнь поет о тебе, ничто и никогда не сломит. Помни, жизнь поет. Радіоведучий, чуєте, да? Я вітаю тебе з прекрасним учасником. Ти бачиш, що я натиснула? Тіно, я дуже вдячний за цю кнопку і за цей вибір, тому що мені не очікувано. Мені подобалось настільки, що я не втрималася і натиснула. Ти можеш голосом того чувака озвуч мене? Я спробую. Спробуй, а я Насті щось скажу, щось таке ніжне. Я підстроюсь, давай. Настя, я дуже довго чекав цієї миті, коли ми з тобою сядемо на «Голосі країни». Та ти ж Дан Балан! Денис Жупник. Oh!
Києве! Доброго дня, співоче поле! Зустрічайте на цій сцені Кіше! Гурт «Без обмежень» на сцені «Хіт конвеєра». І він просто з'явиться тут на сцені «Хіт конвеєру 2019». Ваші оплески, Артем Пивоваров! Злата Огнєвіч, ваші оплески! Багато людей, клас! Це єдині люди, які вміють перебувати радіоведучих в нашому шоу-бізнесі. Ви нам не підходите. Чесно говоря, і тебе повняли в голосі. А бачиш, яке життя, Потап. Да, а які... тепер співаєш ти, а кнопочка у мене. Є, не теребі кнопочку раніше времени. Да. Таким ефіром хотів би завершити кар'єру радіоведучого. Як ти співав на голосі? Ти так. Такий класний чувак. Дядь Льош, ви опять починаєте? Ми ніколи не знали. Ніхто не знав, що ти так співаєш. А чого ти не повернувся тоді? Опа, вопрос. Ти до кого пішов? До Тіни? До Тіни Кароль. До Тіни Кароль. Ну, звичайно, ти до неї хотів піти. Ти так класно сказав, що Тіна, я ніколи вас не бачив в житті. Настя, я вам нещодавно вручав премію «Найкраща співачка». І так класно, ти такий класний. А тобі особисто подобається? Особисто хто більше? А мені дядь Льоша, по душе. Ні, не буду, все. У мене ж дружина ще є і двоє дітей. Когда-нибудь там всем наступить зубник, понимаешь? Ми все там окажемся. Позитив, чому тебе заблочили в ТикТоке? Я не знаю, почему, видно из-за того, что, может, мы слишком красивые. Попробуй сбрить усы. Может, это все мои усы. Каждому мы предоставляем возможность сделать свой королевский шлеп. Например, мы во время исполнения этой песни будем шлепать зубника, не пропусти. Шлепать зубника. Это будет королевский шлеп. Мозги у фан-зоні Хіт FM роздали сьогодні такого. Приходьте і ще. Приходьте на наші концерти. Монатик, друзі, в нас в ефірі. Денис, вот такое представление, прям спасибо огромное. Распереживался. Ти пам'ятаєш, коли на твоєму концерті була така кількість людей? Коли це було? Все, теперь давай танцуй. Что звучать тебе? Давай танцуй. Оу, да не стой ты зря. Я буду задавати швидко, а ти вже як тобі. Так, можеш попити водички. Так. Папа, ти був такий, ну, как бы. Ти був такий жирний, да? Ти це хотів сказати. Подошла так і нюху спросила, как тебя зовут?
Я... У нас ще було одне питання, скільки ти зарабатуєш, але це з іншої програми, тому не будемо задавати його. А ти простой, ще ніхто не видел такої красоти, давай танцуй, не стой, ведь Hit FM, вначале появились ви! Більше сказати нема чого, це Монатик, справжній, спасибо. Класний, неймовірний, дякую. Прекрасный день, мы его проведем с Субару, мы его проведем со своими семьями. Ну и, собственно, наш праздник называется по-семейному Субару Family Party. Традиційній вечірці від телеканалу М2, яка має назву «Нова українська музика». Я, оскільки ведучий телеканалу М2, вам то нічого, а мені завтра буде приємно на роботі, подякую. Давайте поаплодуємо телеканалу М2, друзі, давайте. Давайте, щоб мені ще підвищили зарплату, давайте ще поаплодуємо телеканалу М2. Давайте приготуємося, дуже буде проста кричалочка. Я кажу «Андрій». Ви кажете «Кіше». Все дуже просто, да? Андрій! Кіше! Андрій! Кіше! Андрій! Кіше! А тепер я питаю, хто з'явиться на сцені, ви просто на 3-4 кажете «Кіше», да? Хто зараз з'явиться на сцені? 3-4? Кіше! Ще раз? Кіше! Ще раз? Кіше! Андрюха, вони готові, все, можна починати. Кіше на сцені «Caribbean Band», починаємо! Нова українська музика від телеканалу «М2». Поїхали! Welcome to Hit FM. I'm very, very happy to be here. This place has a very special place in our hearts because of Ukraine is part of my soul, that we will continue to do this work as much as we can. Thank you so much, ladies and gentlemen, Sir Elton John. Thank you so much.